Закарпатські спортсмени здобули 3 призові командні кубки на чемпіонаті України з бойового самбо. Чоловіки, дівчата і юніори змагалися в різних категоріях. Проводилися змагання Кубок України по бойовому самбо серед дітей, юнаків та дорослих. 2 дні були змагання в Затоці, Одеса, біля Одеси Затока, там на морі прямо дітки і змагалися, і віддихали на морі. Дуже багато було спортсменів. Закарпатську область представляло 44 спортсмена Закарпатської області. Ми привезли в Закарпатську область 3 кубки. Кубок по мужчинам, 3 місце зайняли із 19 областей. Кубок по дівчатам, 2 місце зайняли. І третє місце по Україні по юнакам. Своїми враженнями від змагань поділилися маленькі чемпіони. Кажуть, готувалися старанно. Щодня тренувались і раді, що приїхали з перемогою. Я займаюся 6 років, мені подобається займатися бойовим самбо. Я участвував в Одесі на Кубку України. Мені сподобалось, там було море. Ми забрали 3 кубка. Я хочу займатися бойовим самбо і стати чемпіоном. Чемпіонат проводився по бойовому самбо. Я виграв перше місце в Одесі. Кожен день ходив на тренування з утра до вечора. Бойове самбо поєднує в собі фізичну культуру, спорт і самозахист, а також є одним із найпопулярніших на сьогодні видів спортивних єдиноборств, що широко культивується на міжнародній спортивній арені. Розвиваємося в всіх направленнях єдиноборств. Наш клуб, наша Закарпатська обласна федерація з бойового самбо і джиу-джитсу, наші спортсмени нашої федерації беруть участь не тільки в змаганнях з самбо, з джиу-джитсу, по дзюдо їздимо виступати, боротись. ММА і бойове самбо – це змішані бойові єдиноборства, де використовуються удари, і боротьба, і техніка ударів руками, ногами. Даний вид єдиноборств навчає боротися без застосування зброї, а також сприяє розвитку морально-вольових якостей. Займатися ним можна з дитинства, адже воно вчить дітей бути дисциплінованими і не використовувати фізичну силу без потреби. Я треную 2 групи. Одна група з 4 до 7 років діток, зовсім маленьких, в ігровій формі. Заохочуємо до спорту, до єдиноборств, виховуємо, так сказати, в спорті. Це для дітей великий плюс в їх вихованні, в їх рості. Також група 7+, які вже виступають на чемпіонатах України, їздять на змагання, активно беруть участь в обласних перші місця в кубках, чемпіонатах України з єдиноборств, яких ми відвідуємо, їздимо, беремо участь. Також команді забираємо 1, 2, 3 місця призові нашими спортсменами з Закарпатської області. Невдовзі закарпатські спортсмени відправляться на чемпіонат світу по джиу-джитсу. На наступний місяць буде чемпіонат світу відбуватись в Києві з бойового джиу-джитсу. Також я буду брати участь. Також ми проходили відбір на чемпіонаті України з бойового джиу-джитсу в Києві. Наші спортсмени пройшли відбір, 1, 2, 3 місця всі призові позаймали. Також я стала першою і після відбору зараз готуємося на чемпіонат світу. Тож пам'ятайте, заняття спортом формують твердий характер, стійкість і витривалість, сприяють виробленню самодисципліни і розвитку якостей, необхідних для досягнення життєвих цілей.